Рафі і Оксана у півфіналі свою справу зробили. Ми їм поаплодуємо. Триває за них голосування. Воно зараз дуже важливе. Щохвилини змінюється лідер в цьому глядацькому голосуванні. Тому продовжуйте і далі активно голосувати. Але зараз Оксана і Рафі готуються до надзвичайно важливого моменту в своєму житті, в своєму творчому житті. Це буде тріо з власним тренером. Ох, це відповідально, ох, це хвилююче, але таке запам'ятовується на все життя. Отже, зустрічайте Дан Балан, Оксана Муха, Рафі Хейтам і суперхітом власного тренера. Зустрічайте. Мені дуже дорого бути в команді Дана. Я не помилилася з вибором. Дан відчуває енергію, відчуває душу. Він завжди щирий. Він суперзірка, і всі його пісні стають суперхітами. Його знають у всьому світі. Його пісню співає сама Ріана. Коли ти знаєш все це і усвідомлюєш, що він твій тренер, це просто вау! Дан – людина, яка сама себе створила. В нього маса прихильників, в нього чудові пісні. І поза тим всім, він залишається чутливою, тонкою людиною. Для мене просто за щастя з такими прекрасними музикантами вместе творити, наслаждатися таким процесом класним, да, музикальним. І я радую за кожну їх победу маленьку. У півфіналі ми будемо співати пісню нашого тренера Дана Балана. «Hold on Love» – це дуже гарна пісня. І стояти на одній сцені з моїм тренером – це просто щось неймовірне. Пісня космічна. Вона дуже підкуповує зміст. Дозволити собі вивільнити ті почуття, які тобі притаманні. Бути собою. Музиканти, зібрані з різних містах міра. І нам потрібно сотворити якусь магію, щось класне. Я думаю, що наша загальна енергія створить ту магію, яку там так чекає. Люди будуть задоволені. Команда Дана Балана. While in her fight, I won't ignore the many more. My cry is humankind. I bear it all to change my world. Love.
ваші оплески. Надзвичайне тріо на голосі країни. Хей там! Оксана Данбалан! Гучніше, гучніше! Запалили в прямому і переносному значенні. Дан, сейчас имеешь время обратиться к телезрителям, чтобы они поддерживали твою команду. Обращаюсь ко всем. Hold on, love. Здравствует, любовь. А я надеюсь, что эти волшебники из моей команды зацепили вас. Голосуйте за вашего любимого. Они очень разные. Очень разные. Как две колори, как ты говорила? Два колори? Колори. Вот, как два цвета. Очень разные. Кто вам больше понравился, голосуйте. Я люблю их обоих. Hold on, love. Дана, чому, почему зрители должны голосовать за Оксану и почему должны голосовать за Хейтама? За Оксану не должны голосовать, потому что это душа Украины. Душа Украины поет, когда Оксаночка поет, ребята. Это по-настоящему, она очень настоящая. А сила Хейтама в том, что он для меня открылся по-новому. Я понял, что он может все. Может раскрыться в разных стилях. Он развивается. Я уверен, что если был бы еще один сезон, то он же, наверное, мог бы и балероном станцевать, там оперу какую-то. Вот я чувствую в нем столько потенциала. Многогранный артист. Это очень важно. Дякуємо, Дане. Займай, будь ласка, своє тренерське крісло. Оксана, Хейтам, дякуємо. Ці оплески вам.